виконкому Ковальської міської ради ініціювали добровільний збір коштів, щоб мати можливість швидко реагувати на потреби оборони міста в стані війни та допомагати військовим Збройних сил України. Хтось віддав для таких потреб свій одноденний заробіток, хтось дводенний чи ще більшу суму зароблених коштів. До цієї ініціативи долучилися усі установи та заклади бюджетної сфери Коваля. Так вдалося зібрати майже 2 мільйони гривень. Ми стали такими досить мобільними, тому що коли до нас звернулися певні підрозділи Збройних сил України для того, щоб придбати автомобілі, то ми змогли це зробити. Загалом вдалося придбати 3 автівки та оплатити лакофарбову продукцію для того, щоб одну із тих автівок пофарбувати. Витратили гроші також на пальне, тактичне обладнання, допомогу місту партнеру Бучі та інструменти для зведення фортифікаційних споруд. Це пили, це лопати, це електродрілі, це маса різних таких речей, про яких ми, можливо, навіть раніше і не чули. Але вони потрібні, і ми будемо це робити. Ну а на залишкові кошти вже сформовані нові списки потреб, тож допомога армії та обороні міста триває. Центральна частина Коваля – прибережні зони і водосховище Турії. Тут господарювали і ковальські урядники, і працівники з різних підприємств, і навіть переселенці. Усе для того, аби очистити місто від сміття. Ми наводимо лад і прибираємо сміття на наших вулицях, лісосмугах, парках, водосховищі, для того, аби наше місто було охайним і приваблювало погляд тих чисельних людей, які сьогодні перебувають у нашому місті як внутрішньо переміщені особи. Береги очищували від чагарників, і тут вже вимальовується дуже приваблива рекреаційна зона. Також наводили марафет біля садочків і шкіл Ковеля. Гуртом прибирали і в селах громади. Особлива подяка комунальникам, які в ці дні працюють, фактично не покладаючи рук. На території громади розроблено графік вивезення сміття. Місто причепурили і взялися за нові насадження, тож тепер у Ковалі на 40 ялинок більше. Пені висадили на території молодіжного центру «Спорт для всіх». Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал. Марія, there is a medicine called Normoven. Це сімейний лікар із Канади Петро Деркач. Разом із колегами-медиками їздить містами України. Наша знімальна група зустріла команду канадських лікарів в одному з навчальних закладів Ковеля. Ми маємо таку гуманітарну медичну команду і приїхали, очевидно, бо їм дуже потрібно спеціально опіку біженцями з України. Але так нам виглядає, що і всюди потрібно є для всіх людей українських. Консультуємо, але загальними медичними справами. Що-небудь. Із дітьми, із дорослими. Петро Деркач вільно розмовляє українською, тому консультувати пацієнтів, каже, значно простіше. Цікаво, що більш ніж 20 років тому чоловік всиновив 2 дітей з України. Дівчинка з Кіровограду, а хлопчик з Львова. І хоч Петро розуміє українську, його колеги – ні. Тому з ними працює перекладачка Марія. Вона – ковальчанка. Звісно, це дуже цікавий досвід, це дуже круто і це також дало мені поштовх зрозуміти, що перекладацька справа дуже складна і реально це дуже випробовування велике для мене, тому що я не лікар і більшість різних медичних термінів я мушу часто перекладати, затримувати, але це дуже цікаво. Ця жінка – киянка. Нині знайшла прихисток у Ковелі. Прийшла на консультацію до канадських лікарів із болем у нозі. А це чи вени, чи я не знаю, от хромаю її. Медики кажуть, з такими проблемами краще було піти до лікарні. Втім, у консультаціях і огляді нікому не відмовляють. Я думаю, що їм здається, що канадська медицина, що Північної Америки медицина ліпша, і навіть поради шукають. І ми маємо зі собою привезти багато медицин, медикаментів. Так що ми видаємо, і то безкоштовно. Ця дівчина із Луганщини, вона вже отримала допомогу і безплатні ліки від канадських лікарів. Мені дали лікарство канадське, хороше, яке буквально там за пару часов вже мені допомогло. Я ношу з собою там ці лікарства. От. Пожелали здоров'я, записали всі наші дані, і в випадку чого, щоб ми до них знову звернулися.
Медики кажуть, аби слідкувати за станом здоров'я українських пацієнтів, вони діляться із ними контактами. Так як час прийому кожного обмежений, додаткову консультацію можна отримати телефоном. Ми ночуємо в Польщі, в місто Хельм, і тоді щодня їдемо в Україну. Але дуже багато часу забирає пригринитися такої і заїхати. Так що наші години обмежені часами є, між першою і п'ятою десь такого. Треба сказати, що лікарі з Канади працюють в Україні на волонтерських засадах. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Ці декілька кімнат розташовані під землею. Це бомбосховище в центральному парку імені Лесі Українки в Ковалі. Днями там попрацювали відомі місцеві художниці Оксана Цюп'яшук та Світлана Солодун. Разом із мешканцями міста та вимушено переселеними українцями, яких прихистили у Ковалі, вони розфарбували стіни укриття. Це не наша ідея, тому що ми підглянули вже в інших містах, розпочали цю ідею реалізовувати. Ось і звернулися до наших художників. Вони в нас дуже активні. Світлана, Оксана, вони завжди з нами спільно проводять різні майстер-класи. Це і в мирний час було, і я сподіваюся, що надалі буде. Ось і отак реалізували такий проект. В одній із кімнат відразу декілька патріотичних малюнків. На цьому, до прикладу, усі українські міста-герої, які цинічний ворог практично зрівняв із землею. Малюнок кольоровий, яскравий, відображає ну, таку оптимізм, бадьорість, але водночас ми є солідарні з усім, з усіма цими містами, тому що відчуваємо цей біль, ми відчуваємо кожну трагедію цього міста. Ось, і хочеться, щоб наше українське суспільство ніколи це не забуло, і щоб розквітла наша Україна. На іншій стіні – величезний герб України та її державний прапор. Окрема слава нашим Збройним силам України. Це теж мама і дівчинка малювали, ті, які ходять, навчаються в мене майстерні. Вони окремо цю стіночку малювали. Йдемо до іншої кімнати. Цей проєкт, каже художниця Світлана Солодун, народжений з глибин душі. Свічка, лялька-мотанка, як в традиціях наших теж українських. І, звичайно, ще сама відома молитва, сама така душевна молитва «Отче наш» написана на рушничкові. Звичайно, хочеться, щоб тут ніхто не перебував. Просто як згадка нехай залишиться. Треба сказати, що в бомбосховищі ще є чисті, досі не займані фарбою стіни. Однак їх, каже художниця, розфарбовувати не будуть. Плануємо краще розмалювати щось ззовні, облаштувати якісь гарні мурали на патріотичну тематику, такі, які будуть вже споглядати люди, мешканці міста, ті, які приїхали в наше місто, тому що дуже чути, що у нас гостей багато. Ірина Зінчук впевнена, Україна вже за крок до перемоги. Більше того, жодна нога ворога не ступить на волинську землю. А відтак ковальчанам не доведеться ховатися у цьому бомбосховищі. Тому влітку це місце можна облаштувати як молодіжний хаб. Є молодь, якісь проводити творчі вечори. Я думаю, в таких гарних стінах, прикрашених стінах було б чудово. Треба сказати про те, що основний витратний ресурс для творчості – фарби – надали діаспора українців у Лондоні і благодійна організація British Ukrainian Aid. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Після 24 лютого, з дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну, у Ковалі відновили роботу спортивних секцій. Цікаво, що на тренування ходять не лише жителі міста, але й вимушено переселені діти, які нині проживають у Ковалі або поблизу. Виняток лише заняття шахів. Вони відбуваються в онлайн-режимі. Діти працюють по програмі, тому що вид спорту дозволяє так працювати з дому, і тренери працюють відповідно теж з дому. І в нас ще є кікбоксинг. У нас тренер на сьогоднішній день на війні. Він захищає, виконує свій обов'язок, захищає нашу Україну. Усі ж решта спортивних секцій повністю відновили роботу. Це футбол, веслування, вільна боротьба, волейбол, карате, бокс, легка атлетика та плавання.
В зв'язку з тим, що басейн не працює, все рівно наші тренери виходять з положення, користуються дружніми стосунками з луцькими партнерами, їздять в Луцьк, самі талановиті діти. Через повномасштабну війну в Україні, каже Роман Лиш, чимало ковальських дітей нині за кордоном. Натомість їхні місця зайняли дітлахи з інших регіонів України, які нині знайшли прихисток у Ковалі. Ми всіх радо приймаємо у наші секції заняття для них і для наших дітей ковальських повністю безкоштовні. Обабіч футбольного поля за грою онука наглядає пані Зінаїда. Вони вимушено переселені українці. Ми самі з Харкова, внук займався футболом. Вот. Ну, і тут продовжуємо. Стараємося, по крайній мірі. Внук настільки любить футбол, і не займатися ми не можемо. Ми навіть там у нас небольшое поле рядом з нами. Ми, коли немає тренувань, ходимо туди, займаємося. На Волинь, розказує, приїхали 8 березня. Почали якраз бомбити, і ми поїхали. У нас просто тут родственники, поэтому ми сюди попали. Їхали машини дуже довго. Ну, і попали сюди. І скільки будемо сидіти, ніхто ж не знає. Чому. Аби онук займався футболом, пані Зінаїда мусить щоразу долати 40 кілометрів. Бо оселилися харків'яни не у Ковалі, а в Ягодині. Сам же юний футболіст грає з 5 років. В якій позиції ти граєш? Ліва вінгер або правий. А який більше подобається? Правий. Дуже, каже Єлизар, хочеться пограти із рідною командою з Харкова. Втім, у Ковалі, запевняє, грати теж непогано. Всі розговорчиві, добрі. Ніхто не обіжає? За грою хлопців уважно слідкує ця дівчина. Вона теж переселенка із Харкова. Війна, каже, не привід припиняти вчитися, тому тут, у Ковалі, збирає інформацію для дипломної роботи. У першому семестрі ми обрали тему мені на диплом вуличний спорт, тобто там баскетболи, футболи, там вуличні танці і так далі. Але під час з таких умов то треба було виходити з того, що є. І якраз зараз тема перекваліфікувалася на спорт під час війни. У дипломній роботі, розказує дівчина, вона розповідатиме, що у воєнний час більшість секцій перенесли на двір, тому що у спортзалах облаштували гуманітарні хаби та волонтерські центри. Заклади призначені для гуманітарної допомоги, видачі, а все відбувається тут, і що молодь не падає духом і займається все одно далі. Роман Лис каже, аби дітям було де займатися, потрібно постійно дбати про якість покриття на футбольному полі. У воєнний час, зізнається, це робити надто складно. На даний час ми не можемо придбати нічого, що пов'язане з доглядом за спортивними об'єктами, там фарба, насіння газонної трави, міндобрива тощо. Утім, завдяки тренерам усіх спортивних секцій, які готові працювати відверто, каже Роман Лис, за копійки, а то й на волонтерських засадах, стан усіх об'єктів не лише зберігається, але й покращують. Активно утримуємо, утримувати будемо. І я думаю, в цьому компоненті ми будемо не останні. А тому, наголошує посадовець, спортивні об'єкти у Ковалі він вважає одним із кращих в області. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Гради йшли, і вони під градами. Їхали і от сюди четверо суток добиралися. Теж сиділи в підвалі, вже не світло, нічого не було. Це лише уривки жахіть, які довелося пережити українцям із гарячих точок. Ці сім'ї знайшли собі тимчасовий прихисток у Ковалі і нині діляться своїми історіями, вирізаючи символічних синьо-жовтих паперових птахів. Олександра з дітками приїхали із Запоріжжя. До цього ми були 3 тижні в Полтавській області. Потім ми одну ніч вернулися додому, переночували, але якраз саме ту ніч бомбили наш ЖД, тож ми знову пригнали в машину та поїхали сюди. Це частинка арт-терапії. У Ковалі подібні заняття проводять вже не вперше. Ось, до прикладу, 10-річна Аня з Макарова, що на Київщині. Дівчинка каже, була оптимісткою до останнього, а коли опинилася за сотні кілометрів від дому, часто не може стримати сліз. Підтримувала і маму, і бабушку, і дідушку, якось так. А коли приїхала сюди, трошки вже розкисла. Нині дівчинка разом з іншими сім'ями-переселенцями прийшла, аби навчитися розписувати писанки. Потім ми яйця звичайно красили так водичку, бросали цвітно і все. Це теж своєрідна арт-терапія, а вчила мистецтво писанкарства ковальські художниці Оксана Цюп'яшук і Світлана Солодун. Вам сьогодні головне – навчитися самостійно намалювати великодню писанку. Доки люди писатимуть писанки, стільки існуватиме світ. Тому будемо заряджатись такою позитивною енергетикою, з вірою в перемогу.
Мисткині розповіли дітям про найпоширеніші візерунки на писанках та їх значення, а також про кольори, притаманні для Волині. А сонце що нам дає? Життя. Тепло. Тепло, життя – все найважливіше. Тому якщо ми намалюємо на писанці отаке сонечко, це значить, що ми побажаємо те, що для нас найважливіше. Так? Здоров'я, мир, злагоду. Поміж іншого, вчила малювати й українську національну символіку. Вони як дивляться одна на одну, я. Так? Я. Посередині в нас літера. О, так? І ось тут у нас така літера L. Майстрині підготували для роботи варені яйця, роздали всім писачки, свічки, віск і до роботи. Спершу треба придумати візерунок і нанести його олівцем. Далі вже справа за писачком. Тут важливо правильно розігріти віск. Вже навіть з носика капає, бачите? Це значить, що віск вже розчинився. І тепер я беру на яєчко, можу навіть щось домалювати. От. Богдану намалюємо таке сонечко. Дітям допомагали батьки. Разом наносили візерунки, фарбували крашенки. Переважно в патріотичних кольорах. Трошечки тільки потримали, да? То таке ледве голубеньке. А якщо довше потримаємо, то тоді буде таке більш... Ще синіше буде. Символічну синьо-жовту писанку зробила і шестирічна Поліна з Харкова. Поліна, ти теж сама, да, придумала? Ну, так. Да. Тобі було і такі, і такі? Да, ну, як Україна. Кожна писанка вийшла особливою. Із захопленням трудилися і батьки, і діти. Тут сподобалося, він це робив задоволенням, казав, додому прийдемо, будемо на великодний кошик покладемо це яєчко. І було досить цікаво, ми вирішили собі купити таке приладдя, щоб робити такі писанки вдома. Усі писанки тепер будуть приємною згадкою для переселенців. Свої витвори мистецтва художники могли забрати з собою, аби покласти у великодній кошик, або ж, за прикладом, самостійно зробити вже інші вдома. Слава Україні! Ангеліна Гущина, Олег Аврищук, 12-й канал.